Її звуть Тіні, а це Міні. Тіні люблять Міні. Дістали з пачки і просто з'їли. Сосиски Міні від Бащинського. Далі будемо її аналізувати із законодавчої точки зору. З нами на зв'язку Олег Синютка, народний депутат від Європейської солідарності. Мої вітання, пане Олеже. Христос рождається. Славімо його. І ви знаєте, от буквально за декілька хвилин до цього ми якраз про справи церковні говорили і про те, наскільки тектонічні зрушення із боку влади теж відбулися, зокрема, у царині релігійній. У зв'язку з цим виникає запитання, а може не тільки там ці зрушення будуть активнішими. Проєкт закону про деколонізацію гуманітарної сфери України вже давно зареєстрований у парламенті, вже більш ніж півроку, як пише ваш колега, пан Княжицький, не виноситься в зал. Чи прийшов, на вашу думку, час для того, щоб він все ж таки опинився і був проголосований? Ви знаєте, влада робить якісь такі дивні половинчасті кроки. Бо, направду, ми сьогодні маємо величезні можливості. Напевне, за всю 30-літню історію України не було такої єдності і чіткого прагнення українців провадити швидкі зміни в нашому житті. В тому числі і в духовному житті. Бо коли в 2019 році, 6 січня, ми отримали Томос і Українська Православна Церква України стала канонічною церквою, однією із сестер православного світу, то насправді тоді здавалося, що той шанс і велика можливість дуже швидко втілиться в життя. Але пройшло довгих 3 роки. 3 роки саботажу, 3 роки незрозумілої інформаційної політики. І нарешті українське суспільство дуже чітко сказало, ми хочемо геть від Москви в будь-якому відношенні, і в релігійному теж. І мені видається, що влада, побачивши цю соціологію, намагалась зробити правильний крок. Бо ми вітаємо крок, коли Православна Церква України, коли митрополит Єпіфаній на Різдво врешті відслужив молебень в українській святині, в Києво-Печерській лаврі. Наскільки я був засмучений і спустошення в душі таке відчувалося, коли я почув після цього, що ні-ні-ні зі сторони влади, ми не будемо укладати договір оренди на те, щоб Православна Церква України використовувала українську святиню, ми будемо якось отак одноразово. Це, ну, надзвичайно гірко, і мені видається, що це якраз іде в унісон з оцією тяжбою законопроекту, про який говорить депутат Європейської солідарності Микола Княжицький. Бо коли Конституційний суд сказав дуже чітко, церкви в Україні є православному світі дві – Православна Церква України і Російська Православна Церква. І кожна громада має сьогодні визначитися. Я був переконаний, що українська влада дуже швидко буде діяти в цьому напрямку. Бо сьогодні все дуже просто. Можна громада або стати частинкою канонічної Православної Церкви України, або відповідно до чинного законодавства перейменуватися в Російську Церкву під керівництвом Кирила Гундяєва. І кожна громада має вирішувати, де вона, а влада повинна дуже швидко приймати відповідні закони. Але, на жаль, цей закон, про який ви говорите, і закон про свободу релігійної совісті, і закон про деколонізацію відкладається в ящик. От буде наступна сесія. І я дуже би хотів, щоб в порядку денному цієї сесії були ці законопроекти. Тому що я переконаний, що коли вони потраплять в сесійну залу, ніхто, ну, звичайно, я не враховую колишніх від ОПЗЖ, більше ніхто не ризикне не підтримати такий законопроект. А влада чомусь гальмує, а монобільшість чомусь не вносить, а керівництво парламенту чомусь саботує ці речі. І це дуже прикро. Такі половинчасті речі в той час, коли українці вимагають духовної незалежності, вони вносять гіркоту в українські серця. І обов'язково треба сьогодні здійснити, знаєте, ще такий один натиск на владу, на монобільшість, для того, щоб примусити їх все-таки внести в сесійну залу ті закони, які потребує Україна.
Ви, до речі, згадали про депутатів ОПЗЖ, про них згадали на початку року ініціатори підписного листа, з яким пішли по сесійній залі для того, щоб звернутися до голови Верховної Ради Стефанчука про позбавлення повноважень депутатів, які були обрані від заборонених проросійських партій. Мається на увазі і народні депутати, і депутати місцевих рад, а їх теж багато. Так от, цей збір почався десь перші дні нового року, і, власне, одразу стало зрозуміло, що немає консолідованої позиції у цьому питанні. Чи триває цей збір і далі? Ну, і як пояснюють ті, хто відмовився його підписати, свою позицію? Знаєте, позицію Європейської солідарності, ми одностайні, що колишніх ОПЗЖистів, оскільки колишніх московських агентів не буває, колишніх ОПЗЖистів не має бути ні в парламенті, ні в місцевих органах влади. І відповідний законопроект зареєстрований. І це неправда, що немає конституційних підстав позбавити депутатів від колишньої ОПЗЖ їхнього статусу парламентарів. Підстава більш ніж достатня, вона зафіксована в відповідному законопроекті, тому що ці депутати покинули партію і фракцію, від якої вони обиралися. І це є прямою підставою для позбавлення їх депутатських повноважень. Немає бажання, немає політичної волі. Більше цього, комусь ці колишні від ОПЗЖ, такі, наприклад, як Нестор Шуфрич, вигідні на керівних посадах в парламенті. Бо до сьогодні вони займають керівні посади секретарів, заступників голів комітетів. А чому я згадав пана Шуфрича? Тому що він, уявіть собі, на 11-му місяці повномасштабного вторгнення, на 9-му році українсько-російської війни, він займає посаду голови комітету з питань свободи слова. Така собі свобода слова від ОПЗЖистів. Це неприпустимо. І це треба змінювати. І ми зареєстрували відповідний проект постанови, яким хочемо змінити цю ситуацію. Але, на жаль, все вперлося в політичне бажання влади, політичне бажання, в тому числі і спікера, внести цей законопроект, цей проект постанови у зал. Чому вони цього не роблять? Все зрозуміло. Тому що корупційні законопроекти проштовхуються в сесійній залі за допомогою голосів «Слуг народу» і колишніх від ОПЗЖ. От законопроект, який вбиває децентралізацію, який позбавляє громади можливості визначати самостійно, як будуть виглядати їхні населені пункти. Хто за це голосував? «Слуги народу» і колишні від ОПЗЖ. Проект закону, яким визначається відбір суддів Конституційного суду, проти чого висловилась Єврокомісія, проти чого є зауваження Венеційської комісії. Хто за це голосував? Слуги народу і колишні від ОПЗЖ. Шкода, правда, що цей законопроект підписав президент Зеленський, і цей законопроект став законом. І я переконаний, що він буде шкодити нашій європейській, євроатлантичній інтеграції. Тому ОПЗЖисти в парламенті сьогодні вигідні владі. І тому влада не хоче це питання виносити на голосування. Але ми будемо здійснювати парламентський тиск. Це не є боротьба проти єдності в нашій країні. Це навпаки є об'єднання країни проти московських агентів. Чи вони в попівських грясах, чи вони в парламентських костюмах, чи вони займають будь-які інші сфери життя. Ми повинні позбавити наше суспільство представників агресора в нашій країні. І ми це будемо робити. Це завдання, яке поставила перед собою Європейська солідарність. За нами є підтримка людей. Ми сьогодні відчуваємо, що більшість суспільства налаштовані так само. Бо так, як сьогодні всі дозріли до того, щоб пропагувати в Україні армію, мову, віру, так само ми сьогодні повинні повести за собою суспільство в ЄС, НАТО. І тоді Україна стане сильною країною. Без ОПЗЖистів, без московських агентів, без ФСБшників, які прикриваються попівськими рясами. Ми це зробимо.
від мантій церковних до мантій суддівських. У Верховній Раді зареєстрували законопроєкт про ліквідацію Ради суддів та посад голів судів. Про це, зокрема, повідомляє голова правління громадської організації «Центр протидії корупції» Віталій Шабунін. Ну, от проєкт зареєстрований, а всі ми знаємо, що судова влада у нас дуже специфічна, судова реформа теж дуже специфічна. І от, зокрема, Рада суддів. Чи дійде до її ліквідації? Чи стане це черговим моментом істини для сесійної зали? Або і цей законопроєкт буде припадати пилом? Пам'ятаєте історію з суддею Вовком і окружним адміністративним Київським судом? Це була дуже дивна історія для України, тому що абсолютно корумпований суд, який вже став притчею в язиці. На жаль, втомився законопроект в стінах парламенту, якщо я не помиляюся, більше як року. Пам'ятаєте, президент Зеленський вніс цей законопроект як невідкладний. І ми були переконані, що монобільшість підтримує абсолютно законопроект президента Зеленського. Але, на жаль, десь він загубився в стінах парламенту, і аж тільки після цього, коли суспільство спричинило тиск, тільки тоді він появився і був проголосований в українському парламенті. Тому, якщо ми говоримо про судову реформу, по-перше, вона не має носити корупційні ознаки. Бо ми сьогодні вже говорили про абсолютно корупційний законопроект стосовно відбору суддів Конституційного суду. Я не побоюсь сказати, такий законопроект, проти якого виступила і Венеційська комісія, і представники Єврокомісії, містить одне завдання – поставити Конституційний суд під контроль влади. Чи це правильно? Ні, звичайно. Чи можна це допустити? Ні, звичайно. А чому? Тому що це закриє наш шлях до Євросоюзу і НАТО. Тому ми не можемо цього допустити. І все, що стосується судової реформи. За той час, коли президентом України був Порошенко, важко, складно, але була створена антикорупційна вертикаль. НАБУ, САП і антикорупційний суд, до якого сьогодні немає питань. Було зроблено перший крок в реформі судової системи, судової гілки влади. Було створено відповідно до всіх канонів за допомоги наших партнерів, відповідно до стандартів, які сьогодні є в Європейському Союзі, було створено Верховний суд. І він сьогодні продемонстрував себе як якісний незалежний орган влади. Тому не треба зводити питання для того, щоб підвішувати чи лякати когось голів чи окремих суддів. Треба провадити абсолютно правильну, чітку, крок за кроком ту судову реформу, яка була розпочата в 2017-2018 роках. Там ключ до успіху. І не треба старатись підпорядковувати судову гілку влади будь-кому. Треба творити судову гілку влади як абсолютно незалежний орган, який рівно віддалений від всіх інших гілок влади, який має довіру від суспільства. Я переконаний, що тільки тоді, коли ми забезпечимо верховенство права, перед нами відкриється дуже швидка дорога до переговорного процесу і до вступу України в ЄС і НАТО. І це наше завдання на найближчу перспективу. І ще, пане Олеже, що зараз актуальне для парламенту? Тому що ми зазвичай дізнаємося про ухвалені рішення вже постфактум, вже навіть після завершення засідання, ну або з телеграм-каналів окремих депутатів. Чи маєте ви інформацію, що на найближчому засіданні буде обговорюватись і голосуватись? Так, є вже проекти рішень, які стосуються наступних засідань. Я думаю, що некоректно мені сьогодні обговорювати, поки вони ще не стали порядком денним, хоча я не сприймаю оцю відсутність трансляції роботи українського парламенту. Мені здається, що хтось просто хоче заховати від суспільства реальний стан справ і реальну дискусію, яка відбувається в українському парламенті. Бо це дискусія не проти єдності, це дискусія не проти України, це дискусія за те, щоб Україна зберегла нашу єдність, яка дасть нам перемогу. Це дискусія про те, щоб люди бачили, хто старається проштовхнути корупційні законопроекти, а хто старається дійсно відстояти євроінтеграційні закони. І я переконаний, що на порядку денному повинні стояти обов'язково питання, які стосуються релігійної ситуації і свободи совісті. Ми повинні викинути ФСБшників, які прикриваються московськими церковними рясами з українського суспільного життя.
Ми повинні врешті-решт викинути колишніх ОПЗЖистів, які прикриваються парламентом чи прикриваються місцевими органами влади, з українського політичного життя. Ми повинні прийняти ті євроінтеграційні закони, які наблизять нас до переговорного процесу по вступу України до ЄС. Ми повинні підтримати Збройні Сили України, бо вони сьогодні захищають нашу незалежність, вони зберегли нашу державність. І ми повинні провадити економічні реформи, тому що ситуація в країні не є простою, і ми не можемо дозволяти собі розхитувати ситуацію в економічній сфері. Продумана, чітка економічна політика, яка би відповідала стандартам Євросоюзу, це те, що сьогодні потрібно країні. На жаль, не ті закони дуже часто попадаються в парламентську залу. Але ми не опускаємо руки, тому що за нами люди, за нами країна, і ми обов'язково переможемо. Дякую вам, пане Олеже. Олег Синютка, народний депутат від Європейської солідарності, включався до нас. Ну і з вище перерахованого надзвичайно важливих питань, дякую, дійсно вам. Подивимось, що буде зрештою винесено в зал на найближчих засіданнях.